дітей, коли крадуть майбутнє цієї країни, так, ми не будемо. І тому зараз є єдине гасло. Янукович має піти. Це єдина ціль. І іншого часу у нас не буде. В 2015 рік ми чекати не будемо. Бо в 2015 році Януковича президента оголосить начальник Беркуту. Того плану не буде. Ми вийшли сюди з простим планом. Будь ласка, послухайте і передайте іншим. Бо всі мене сьогодні питають, який план. План зрозумілий і простий. Перше, зараз ми знаходимось тут. Хто може вночі, хто не може, приходьте завтра. В 12-й годині до пам'ятника Шевченку. Дивіться нам круг. Звідти ми підемо мирною маніфестацією через весь Київ, щоб Київ зрозумів, що це вже не мітинг, це революція. Ми маємо розбудити завтра Київ. Революція! Знов пустили газ. Вітер зі сторони МВС, а скоріш за все з того боку воно все йде. Смердить досить сильно, але ще стояти можна. Сьогодні тут стояли три лідера парламентської опозиції. Кожного з них я спитав. Ви розумієте, що це вже не мітинг? Розуміють. Ви розумієте, що в нас тільки один вихід. Перемога. Вже розвіялось трохи, лишились трошки запашки. Як її досягти? Завтра в нас буде дуже багато людей на вулиці. Але головне не це. Найголовніше, щоб в понеділок весь центр Києва був такий, як ця площа. Всі, в кого є автомобілі, мають їх залишити прямо на вулиці. Ми маємо заблокувати весь центр Києва. Ми маємо забити всі площі, не допустити. Тому я прошу всіх автомобілістів понеділок зранку залишити свої автомобілі на проїжджій частині центральної частини Києва і заблокувати банду, хай залишається в своїх норах. Я прошу всіх вас понеділок і в першу чергу півмільйона київських студентів заблокувати Кабінету міністрів України, адміністрацію президента і Верховну Раду України. Друзі, нам потрібно 5 днів страйку. 5 днів страйку. За ці 5 днів ми зламаємо ситуацію у Верховній Раді. І сьогоднішня меншість стане більшістю. Партія регіонів сипеться. Депутати вже виходять з партії регіонів. Це значить, що якщо ми заблокуємо Київ з понеділка, уже в середу ми доб'ємося відставки уряду. А далі ми будемо вимагати дострокових виборів президента. Бо чекати до 15-го року ми не будемо. Нам потрібна відставка злочинного уряду, кровавої йолки і вибори президента дострокові, поки ця банда не підготувалася. Всі розуміють план? Ще раз, завтра в 12 біля пам'ятника Шевченка і через весь Київ мирна маніфестація. Понеділок страйк. Ніхто не йде в інститут, ніхто не йде на роботу, ніхто не займається бізнесом. Всі займаємось країною. Будь ласка, зараз, якщо вам ясний такий план, дістаньте свої мобільні телефони і подзвоніть всім своїм друзям. Завтра в 12 пам'ятник Шевченку, початок революції. Понеділок блокуємо весь урядовий квартал і вимагаємо відставки уряду, дострокових виборів президента. Це наш план, це наша перемога. Слава Україні! І ми ще раз кажемо,
Київ, приходь! Україно, вставай! Київ, приходь! Україно, вставай! Київ, приходь! Україно, вставай! Київ, приходь! Україно, вставай! Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крови на твоє священне знамено. Шановні братове, зараз я хочу передати слово нашому побратимові, за якого ми маємо поборотися 15 грудня у всьому Києву. Це єдиний кандидат від всієї опозиції і всього народу київського і українського, якого ми всі знаємо, якого було перемогу украдено цими бандюками. Це є Юрій Левченко! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Знаєте, товариство, тільки що мене представили як кандидата. Але, я дуже сподіваюся, що цих виборів у мене 15 грудня не буде. Знаєте чому? Тому що у нас мають бути перевибори до всієї Верховної Ради. Так! І ми ці вибори з вами переможемо! Ми цю банду з вами переможемо! І ми виженемо цю банду з нашої землі! Банду геть! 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 Товариство, ми з вами вже! Багато ночей ночували на Майдані Незалежності під дощем перші кілька днів, ночували на Європейській площі. Вже, знаєте, навіть голосу майже немає, щоб зараз виступати. Але ми з вами досягли великої справи. Ми з вами показали, що у нас є в що вірити, що ми знову віримо, що зневіра пішла з України, що зневіра пішла з наших сердець. Що ми можемо піднятися, і ми можемо цих сволот вигнати з нашої землі. Так, товариство? Ми виженемо їх з України чи ні? Виженемо! Виженемо! І зараз те, що ми знову з вами тут зібралися. Ми з вами зібралися вже на Михайлівській площі. Вони намагаються нас з одної площі вигнати, з іншої. Ми переходимо на третю. Але нас все більше і більше і більше. І коли нас завтра буде 300 тисяч, а післязавтра мільйон, то жоден Беркут, жоден спецназ, жоден олігарх не зможе нічого з нами зробити. Тому що ми народ, тому що ми нація. І це наша земля, а не їхня земля. Так, товариство? Знаєте, ця ніч сьогоднішня показала, що ті люди в тих шоломах, що ті люди, які зараз у цьому главку міліцейському, насправді це не люди, насправді це виродки. І ми маємо це розуміти. Тому, товариство, готуємося до боротьби. Готуємося до боротьби з цими виродками. Тому що тільки тоді ми зможемо з вами перемогти. Тільки якщо разом, як один кулак, ми вдаримо по цій банді, і тоді справді цей зек втече з Джигір'я. Зека геть! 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 Тому ще раз, товариство, ми довго працювали на ті вибори 15 грудня. 3 місяці
Я не спав, моя команда не спала. Але я не хочу тих виборів. Я хочу виборів зараз по всій країні до українського парламенту, щоб він справді був українським, а не окупаційним. І я думаю, кожен з нас цього хоче, так? І ми оце отримаємо, так? І ми отримаємо наш уряд, так? І ми отримаємо нашого президента, так? Дякую, товариство. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Слава Україні! Я нагадую, друзі, це Юрій Левченко. Це цей молодий хлопчина, грамотний, патріотичний, кваліфікований, якого ми мусимо вирвати, перемогу якого ми мусимо вирвати і захистити, і не допустити, щоб ці пахани знову її вкрали. Так чи ні, кияни? Беркутів! Імена! Беркутів! Імена! Беркутів! Так, так, друзі, ми будемо знати прізвище, ім'я кожного бандита у президентському палаці чи в кабінеті прем'єр-міністрів, що вони понесуть заслуженого кару. І кожного катюгу і тирана уже чекає, сука, на петля, як казав поет. Друзі, а зараз я передаю мікрофон цій чарівній дівчині для технічного оголошення. Катерина Смирнова. Значить, з приводу імен беркутів, панове, депутати звернулися до головного управління МВС, щоб повідомили імена всіх виконавців злочину нічного та замовника. Окрім Януковича, там є ще інші особи, які конкретно віддавали наказ. Наприклад, Кусюк, керівник київського беркуту. Ми будемо знати всі імена. І кожна особа має бути покарана. Це перша наша вимога. Правильно? Тому що дуже легко ховатися кожен раз за спиною Януковича. Кожна особа, яка дає злочинний наказ, повинна бути покарана. Правильно? Я вважаю, що речник МВС, яка сказала, що діти, які мирно пили чай у четвертій ночі, втомлені діти, вчинили напад на Берку, теж повинна бути покарана. Повинна бути звільнена з цієї посади. Правильно? Добре. Тепер технічне оголошення. Всі знають, що будь-яка революція не робиться без грошей. Всі це знають. Ситуація в тому, що нас не фінансує ні Америка, ні Європа. Ніхто нас не фінансує. Ця революція робиться на пожертви. Людей, які приносять їжу і гроші. Але, як завжди, на будь-якій революції, на жаль, з'являються аферисти. Повідомили, що люди ходять з кульочками тут серед людей, збирають гроші на революцію чи на Майдан. Це аферисти, тому що гроші збираються офіційно. Ось тут, біля пам'ятнику княгині Ользі і біля входу до брами церкви. Гроші ці рахуються, складається звіт приходу грошей і звіт на витрату коштів. Ті люди, які між вами ходять з кульочками, збирають гроші, це аферисти. Це повідомлення всі почули? Так, добре. Наступне повідомлення. Нарешті наша опозиція наважилась на рішучі кроки. З цієї трибуни ми чули, що була оголошена мобілізація та початок революції. Всі це чули? Нарешті опозиція зробила свій вибір. Що залежить від нас? Значить, перший крок – мобілізація. Що повинен робити кожен з нас? Частина з нас залишиться сьогодні на Майдані. Є люди, які готові залишитись на Майдані сьогодні. Але багато з нас мають сім'ї, і вони не залишаться сьогодні на Майдані. Я вас розумію, і це правильно. Ми повинні теж жити своїм життям, хоча б трошечки. Але ці люди можуть зробити наступне. Ми тут кияни з 10 районів Києва. Ми будемо їхати сьогодні додому. Багатьох з нас є принтер, інтернет. Зараз буде готовий макет листівки, який прийде додому, ми зможемо роздрукувати і розклеїти на стовпі біля свого під'їзду, в своєму під'їзді, біля свого дому. Це дуже важлива робота. Бабусі, дідусі, сусіди, які не дивляться телевізор, інтернет, люди, які провалялися на дивані сьогодні і не знають взагалі, що відбувається, подивляться на цю листівку, вони зрозуміють, що в країні революція починається. Тобто, хто може зробити таку роботу? На своєму принтері роздрукувати листівку і розвісити її, прошу. Але сьогодні уходить додому. Прошу збиратися за пам'ятником. Зараз ми там зробимо пункт збору. Ми зберемо ваші координати, імейли.
І цю розклейку треба зробити. Це дуже важлива робота. Якщо ви себе питаєте, що я можу зробити, коли я йду сьогодні додому, це ви можете зробити. Окрім того, що телефонувати своїм друзям. Хто готовий зробити цю роботу і сьогодні йде додому, будь ласка, збираємося за пам'ятником. Подивіться на мене, я вас там чекаю. Ми розподіляємось на 10 районів і роздаємо, збираємо емейли, роздаємо цю роботу. Це дуже важлива робота, вкрай важлива робота. Прошу долучатися. Зрозуміло? Дорогі друзі, ви бачите, що до мене підійшла юна козачка, школярка. І чи вона також має до вас слово. Прошу, Софія Чаплинська. Я хочу виступити за усіх учнів українських шкіл і розказати патріотичний вірш геніального поета Тараса Григоровича Шевченка. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Там, на волі виріс між чужими. І на оплаканий своїм. В неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліда не залишу. На нашій славній Україні. На нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися сину за Вкраїну, її замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Слава Україні! Отака у нас росте зміна, друзі! Отака у нас росте зміна славна! Молодець! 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 Молодці! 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 І, до речі, оці автомобілісти, які зараз із прапорами, із клаксонами, вони їздять по всьому місту і піднімають народ. Що ми тут стоїмо до повної перемоги. А зараз я передаю мікрофон нашої словенькій Руслані. То є велика проблема. Повністю зірваним голосом. Ще й коли так мало апаратури. Значить, я хочу звернутися до вас такою промовою. Я не можу заспокоїтися. Я йду, я дуже змучена, бо я просто не лягала 2 доби підряд. Я не можу відчути, я не знаю, як я не вікно. Вбила цю дитинку. Мені його вкрали. Я хочу його собі повернути. І чесно кажучи, навіть знаю. Зараз такі емоції, що я би зараз плечима би тих хлопців кудись посунула. Але я розумію, що це не має ставлення. Я права забути жодного побою. Не маємо права забути жодного студента, якого побили. Ми не маємо права кинути на призволяще. Дорогі студенти, для вас корисно. Ви вийшли і показали своїм страйком приклад для всієї України. А так, як ви на ніч, кожну ніч залишалися, і я це бачила на власні очі, ви кожен раз показували, що Майдан живе, і надія на те, що ми все змінимо в країні, живе. Студенти запустили Майдан своєю чистою
і наївною енергією. Студенти, об'єднуйтесь, залишайтеся такими ж енергійними, робіть свій рух, робіть цю державу. Ви майбутня влада, я надіюся на вас. Студентський страйк, студентська солідарність, студентський страйк, студентська солідарність, студентський страйк, студентська солідарність, студентський страйк, студентська солідарність. Я вас прошу, якщо студенти повернуться і почнуться репресії, дайте мені, кожен студент, інформацію на мій мобільний телефон. Я особисто буду розбиратися з кожним випадком. Я нікого не залишу, особливо тих малих, що я привела сюди зранку у Михайлівськ і сховала їх тут. Жодного студента ми не маємо права, тому що вони сьогодні вночі, за що їх побили, я так і не зрозуміла. Я бачила це відео, я плакала. Я дуже прошу вас, ніколи, ніколи не пробачайте тої ночі, яка сьогодні сталася. Я знаю, що це неправильно говорити. Я знаю, що треба все пробачати. Але це, от саме це, я не знаю, хто це зробив, які в них серця, в тих чоловіків. Але їм пробачати це не можна, тому що їх батьки плачуть сьогодні. І одна жінка мені написала такі слова, послухайте, це вже до вас, батьки, я звертаюся. Вона сказала, за те, що мою дитину побили сьогодні вночі, підкажіть, як мені в понеділок не вийти на роботу. Так, я проста бідна жінка, але я не піду на роботу. Я хочу скинути ту владу, я не дам їй працювати. Мені не потрібна така влада. Та жінка не піде на роботу. І я вас всіх закликаю ще раз, масові страйки і блокуємо роботу цієї влади. Нахуєри вона нам потрібна взагалі? А тепер гучно, не таким голосом, як я. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І ще прошу вас, допоможіть, якщо всі студенти мене почули, крикніть, що обіцяєте мені, що ви будете мужні і не будете здаватись, що ви не будете залякані і завтра вийдете на масовий страйк. Пообіцяйте, дорогі, бо я дуже вірю в вас. Я йшла з вами ходою, і я знаю, що ви сильні. І я, Руслана, я з вами. Слава Україні! І слава кожному з вас, друзі! Молодець! Друзі, ми продовжуємо нашу боротьбу. Мені щойно повідомили, що наш псевдопрезидент вже трошки злякався і впісився. Він же заявив, що буде розслідування, що ми розберемося, накажемо. Він же пішов виступ, але йому це не допоможе, правда? Уже народ, одна суцільна рана. Уже від гніву репає земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає, сука, дупля. Одурені, зацьковані, напиті, встають, ідуть чинити суд. Їх прокльони, злі й несамовиті, будь на душі пліснені бандюківських Макдонів. І, друзі, я надаю слово одному з нас. Він зараз охоронець нашого Майдану. Його звати Андрій. Послухаймо. Добрий вечір, Україно. Я звичайний громадянин. Я плачу податки. І ми, українці, досить терплячий народ. Але ми можемо багато що стерпіти. У нас забрали мову. Но коли в нас забирають свободу, ми не можемо терпіти. Ми вийшли сюди відстояти свої конституційні права. Я звичайний українець.
Я такий самий, як і ви. Я сюди вийшов відстояти себе, своїх батьків. Бо я син свого батька. В мене батько українець. В мене дід українець. А хіба ми, діти, повинні бути гірше своїх батьків? Ми повинні бути краще. І наші діти будуть краще нас. Ми повинні виховувати не своїх дітей, ми повинні виховувати себе. Ми повинні відстояти зараз нашу незалежність. Сьогодні мітинг уже не за євроінтеграцію. Сьогодні мітинг уже за соборність України, за її незалежність. Бо ми, українці, варті кращої влади. Ми, українці, варті кращої історії. Ніхто не повинен нам вказувати, хто для нас герой. Ми самі повинні написати власну історію. Я, ви, хто біля вас. Подивіться, хто біля вас стоїть. Подивіться. Ви, українці, ви повинні адекватно реагувати на те, що вас ображають. Але ніколи не дозволяти себе ображати. Вдарили по правій щоці. Підстав ліву. Ну не дай вдарити. Зараз нас вдарили по лівій щоці. Ну не дамо вдарити по правій. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Дякую! Народи мій, титани непоборний, що небо підпирає голубе, твій вічний подвиг не принизять оті морди, а оті люди возвеличують тебе. Так чи ні? Які ми всі щасливі тут, що в нас є такі дівчата, такі хлопці, такі лікарі, такі охоронці, такі організатори, такі депутати. Ми мусимо перемогти, друзі. Ми мусимо перемогти. І зараз тут уже довго стоїть оця прекрасна дівчина. Я її питаю, яка твоє прізвище? Вона каже, я просто Ольга. Я просто одна із вас. Привітаємо, Ольга! Добрий вечір! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Чуєте, як болить серце, як страждає душа? Чуєте, як б'ють священні дзвони? Всі кричать: революція! Сьогодні було зроблено дуже погану справу. Сьогодні було побито наш народ. Вони плюнули на нас і втоптали в кров. Вони зробили все і сказали, що ми нібито ніхто. Ми народ. Ми народ України. І ми вільні. У нас предки козаки. Вони боролися і лягали. Вони помирали за вільність. За вільну Україну! Я закликаю вас тут стояти, боротися і піднятись всю Україну, з'єднатися і показати, що ми вільні! Що ми можемо жити і мати долю, і бути гідними українцями! Що ми маємо, і можемо, і любимо свою Україну. В нас є своя держава. І дякую
боялися, прийшли сюди, нас гнали, нас били, але ми все одно тут і виступаємо за те, щоб бути гідними українцями і мати владу, яка буде представляти цей народ і буде боротись за краще майбутнє, яке ми хочемо. Щоб наші молоді люди не втікали за границі, бо нібито тут погано жити. Так, погано. Чому? Не дають. Забирають все. Так давайте виступимо і покажемо, що ми можемо і ми маємо гарну долю. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Навіки слава! Молодці! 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 Друзі, а ми продовжуємо нашу боротьбу. Щойно мені один відомий правозахисник, адвокат, надіслав таку смс-ку на тему, а чим же зараз займається наша рідна покращувальна київська влада і її холої. Так от мені пише Тарас, що Олександр Попов подав не у відставку. Не у відставку, друзі, ні. Він подав до суду про заборону акції на Михайлівській площі. От чим займається наша влада? Ганьба! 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 Я думаю, що ця особа холуйсько-кагабішна колишня має своє законсервоване місце на лаві підсудних і над нашим народним трибуналом. Так чи ні? Друзі, а до нас підходять все нові-нові люди, відомі політики, правозахисники і митці. І я зараз з задоволенням передам слово відомому художнику Олександру Ольборт. Слава Україні! Минулого разу на Майдані я казав, що не треба про Януковича, треба про кохання. І прочитав оду Кітса. Зараз я хочу прочитати не Кітса, я хочу прочитати уривок з Франка. Народи мій замучений, розбитий, мов паралітик, біля роздорожжя людським презирством, ніби трупом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу від сорому, що всіх нащадків пізних палитиме. Заснути я не можу. Невже ж тобі на таблицях залізних написано в сусідів бути гноєм, волем, волом їх колесницям безпроїздних? Ой, забив. Короче, пройдуть віки, і ти вогнистим видом засяєш у народі в вільнім колі, труснеш Кавказ, передиш себе скидом, покотиш чорним морем гомін волі. О, як би хвилю вдасть, що слово, слухай, слово вдасть, що хвилю ту блаженну, слово забив, і огнем вогнистим бух, о, як би пісню дать полку натхненну, що мільйони поривав з собою, окрилює і веде на путь спасенну. Так от, я не кровожадний чоловік, я не мечтаю о крові, да? Ну я понимаю, що цей режим посипався, як доміно, як карточний домик. У мене є мечта давно. Я хочу одного, чтобы когда у нас наш
президент перестанет быть нашим президентом, не надо, чтобы его убивали, не обязательно. Я хочу, чтобы его раздели и сфотографировали все наколки. И чтобы все эти наколки оприлюднили в интернете. И купола, и не забуду мать родную, и на ногах они устали. Я хочу, чтобы мы все поняли, что надо думать, прежде чем выбирать себе в президенты ничтожество. Спасибо. Слава Україні! Олександр Ольбурч, відомий український художник. А я собі задав Івана Франца такі слова, які ми зараз співаємо. Не пора, не пора, не пора москалеві лякові служить. Вже звершилась України кривда стара. Для України жить. Ще раз! Це звершилась України кривда стара. Нам пора для України жить. Андрій Парубій! Слава Україні! Товариство, кілька організаційних повідомлень. Перш за все, зараз сюди під'їжджає бусик з кращою апаратурою. Буквально за 2 хвилини він буде тут. У мене буде прохання, якщо мене чути, він буде їхати, Вовін вже їде. Зробіть тут коридор, щоб він міг проїхати. Люди добрі, робимо коридор від проходу. Поможіть нам. Ні, це наш бусик. Зараз. Так, ні, це наш бусик. Зараз ми разом поможемо бусику проїхати. Поможіть проїхати бусику. Хлопці! З прожекторами наш автомобіль. Дозвольте проїхати йому. Поможи, поможи, поможи. Поможи бусик наш, газелька наша. Я прошу помогти зробити коридор, Вовона. Так. Наступне. Зараз, товариство, вже сформовані загони самооборони, які стоять по зовнішньому периметру. На Майдані Незалежності теж багато людей. Є охорона тут внутрішня. Буквально за 5-7 хвилин буде кращий звук. І наш мітинг буде чути набагато краще. Стоїмо до перемоги! Стоїмо до перемоги! Стоїмо до перемоги! Що, друзі, наступила година. Ні, ще рано, ще 8 хвилин. Друзі, а зараз я передаю слово відомому українському патріоту і політику Михайлу Ратушневі. Слава Україні! Так сталося, що коли ми в 2004 році починали помаранчеву революцію, це було 21 листопада на Михайла. Напевно, не випадково, коли вчора в 4-й годині ночі, ранку, вони думали, що Майдану нема. І 3-4 десятки чоловік знайшли захист в стінах Михайлівського собору. Святий архістратиг Михаїл відродив Майдан. Я був тут 8-й годині ранку, коли тут було лише десятки людей. Зараз тут тисячі. Не випадково Михайло є захисником Києва.
Я думаю, що ця Михайлівська площа стане символом, новим символом нового українського європейського майдану. І вона стане цим символом завдяки тисячам і тисячам киян, які не побоялися відеорепортажу про ранкове побиття, які не побоялися фактів десятків людей з поломаними кістками, прийшли сюди. Я впевнений, як кожен з вас, що сьогодні і завтра ранком тут будуть не десятки, а сотні тисяч. Тому що ми маємо гідність, тому що ми хочемо і будемо жити в Європі, не дивлячись від того, хто під тиском і шантажем Путіна вирішив по-іншому. Ми європейська нація, про це знає Дзвіниця Софії, про це знає Михайлівський собор, і про це будуть знати наші діти, бо ми їм показуємо, що ми, українці, маємо свою гідність, і ми не дозволимо нікому, ні Путіну, ні Януковичу, нікому її потоптати. Ми народ, який заслуговує на кращу долю. Вчора, коли закінчувався Майдан, на Майдані Незалежності сотні, тисячі з нас підняли свої мобільні телефони і показали, що в Україні є світло. І це світло бачив весь світ. Я закликаю вас, включіть ліхтарі, покажіть тим киянам, які їздять і вітають нас. Покажіть тим, хто дивляться телевізори, що тут на Михайлівській площі світиться нове світло нової України, європейської України, яка не боїться Беркуту, яка не боїться Путіна, яка знає, що вона вільна європейська держава. Хай засвітиться світло європейської України, бо ми є Європа, ми були Європою і ми будемо Європою. Слава Україні! І слава кожному з вас, хто пожертвував своїм часом, своєю безпекою, своїм добробутом і прийшов сюди. Київ, приходь сюди. Україна ніколи не стане на коліна. Україна була і буде вільною. Слава Україні! Михайло Ратушний, друзі, запам'ятовуємо ім'я кожної людини, від маленької дівчинки до відомих політиків, запам'ятовуємо ім'я кожного героя, і теперішнього, і минулого, друзі, і минулого, і теперішнього. І чим більше ми будемо знати героїв минулого, тим більше у нас буде героїв сучасного і майбутнього, так чи ні? Тому що ми виступаємо і боремося тут, під амфором цієї славетної жінки і цих святих, ми виступаємо біля Михайлівського. Друзі, приїхала нарешті озвучка. Пропускаємо, будь ласка, пропускаємо. Коридор. Друзі, коридор. Їм було дуже-дуже важко сюди їхати. Так, це є бусик з озвучкою партії «Батьківщина». І спасибі політикам, що це організували. Пропускаємо. Зараз я знову надаю мікрофон Михайло Коханівський. Я Микола Коханівський, не Михайло, тобто Микола. Слава Ісусу Христу! Сьогодні твориться історія. Сьогодні розпочалася, я свято в це вірю, нарешті справжня українська національна визвольна. Всі вас, в принципі, щиро і вітаю. Але революція – це не забавки і танці. Революція – це жорстока політика. Ми мали танці в 2004-му, а в 2009-му нас закривали за те, що ми били Леніна вже, не олігархів, а українських патріотів за акт на Бессарабській площі.
Тому оцю політику толеранції ми мусимо припинити. Ми знаємо ворогів української нації по іменам. Це Табачник, це Захарченка, це Добкін, це Кернес, це Червоненко, це всі решта зрадників від партії регіонів і комуністів. Ці партії мусять бути заборонені однозначно після нашої революції. А ворогів української нації, серед яких є тих, як я перерахував, мусять бути покарані революційним трибуналом. Інакше вони повертаються і вже судять, і карають, і б'ють на майданах нас. Якщо далі, я хочу сказати, хто з політиків скаже, що ми толерантні, ми їх будемо судити в Печерському суді, в Шевченківському суді. Оце і є зрадник. Ніякої толеранції, лише революційний трибунал. Я вже оголошував про свої амбіції. Якщо хтось не наважується, я готовий цей трибунал очолити і карати покидьків. Тому що я не хочу через рік сидіти за оці майдани. Я хочу волі для своєї держави. Оце і є демократія. А потім будуть вибори, а потім буде президент і конституційні рішення. Але перше – це покарати зрадників і покидьків. От на цьому я наполягаю і про це говорю. А зараз давайте скандувати те, що треба скандувати зараз. Революція! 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 Друзі, це останнє почалося з непідписання угоди європейської. І слава Богу, щоб воно закінчилось національно-визвольною революцією, яка позбавить нас від донецького режиму внутрішньої окупації. Ми вже підняли революційні повстанці червоно-чорні. А це означає, ми мусимо вибороти українську самостійну соборну державу, де українець буде паном на своїй землі. Зрадники і хто наші вороги? Опозиція завтра робить цей марш. Якщо буде 100 тисяч, то я думаю, ми і запалимо оцей главк, і паде Кабмін. Оце треба зараз робити, давайте це запам'ятаємо. Сьогодні ми стоїмо. Хто хоче погрітись – Михайлівський. Хто хоче в самооборони загони вступити – ззаді пишуть. Це сьогодні потрібно робити, і я закликаю киян, чоловіків. Якщо Руслана говорила до студентів, то я знаю, до кого говорити. До чоловіків мого віку плюс мінус 10 років. Це вже прожили життя і знають, як боротися і битися. Нас вже немає. Тому вступайте в загони самооборони, щоб битися за свою свободу. Досить танців, досить флясок. Революція! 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 І ще одне, якщо ви їдете на Майдан, не забудьте прихопити, те, що треба зараз прихопити для революції. Ми не маємо бути битими вже вдруге. Ми маємо боронити свою честь, своїх жінок, своїх дітей, відповідно, бити самі. Отака вона правда революційна. Друзі, я закінчую. Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Микола Коханівський! Дорогі друзі, а зараз, за традицією, починається остання година цієї славетної днини, цього славетного дня, і ми її зустрічаємо гімном України! І ще не вмерла України ні слава, ні слава. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші борженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми поміняємо.
що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Разом сила, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила. Що ти мені говориш? Що він нічого не говорить? Друзі, тут мені сказали, що до нас знову підійшла словетна дочка словетної українки Женя Тимошенко. Женя, підходь, будь ласка, обов'язково, ми надамо тобі слово. А поки що... А поки що вона готується, я надаю мікрофон ще одному славетному борцю, поету. Ось він, друзі, запам'ятовуємо його. Людина, з якою я познайомився на всіх майданах. І біля Печерського суду, і біля Українського дому. Василь Колтун! Дорогі друзі, я як батько... схвильований тією ситуацією, яку сьогодні отримав вранці о 4-й годині. Я, на жаль, вчора був там тільки до 2-ї. Я не очікував, що таке нахабство можливо по відношенню до дітей. Я закликаю вас дати відповідь цим нахабам. Якщо треба для цього брати сокири, значить треба брати. На цій площі, поруч з дзвонами Михайлівського собору, під небесі літають і дивляться на нас душі славетних наших предків, хлопців Крут, хлопців Гайдамаків Холодного Яру, повстанців Української повстанської армії. Вони споглядають на нас і очікують, зробіть ви! Оскільки нам це не вдалося, тож я вас закликаю до рішучості відповідати досить танців. Нам треба відповідати гідно. Не гаймо часу. Ворог не спить. Кожну хвилину збирає сили. Саме зараз, саме в цю мить готують загони печерські схили. Щити, протигази, бронежилет, наказу чекають служаки. Наш напівсонний млявий балет режиму бандитів до сраки. Хто ж вам віддасть за просто клондайк? Маємо справу з братвою. Загально національний страйк аж до бійби з балою. Рубаймо жорсткіше в Європу вікно. Хай бороди ріже бритва. Здирайте зі сцени старе сукно, тут справжня за волю битва. Не гаємо часу, ворог не спить, чорніють печерські схили. Хочемо жити, то саме в цю мить, борімося аж до могили! Слава Україні! І скільки наша земля має отаких талантів? Чистих. Василь, це тобі, Василь, друже. Молодець. Це полюбить не тільки я і наші побратими, а що будь-яка людина, яка почує твої вірші, закохається в тебе, друзі. А ми продовжуємо і говоримо. Київ, прийди, Україно! Вставай! Київ, приходь! Україно, вставай! Київ, приходь! Україно, вставай! Київ, приходь! Україно, вставай! Київ, приходь! Україно, вставай! Друзі, а зараз я передаю слово голові
Української Республіканської партії Василь Жерж. Слава Україні! Як тут сказано, вернувся аж до Людмили, але я передаю вітання Людмили, нашого політв'язня радянських творів Левка Лук'яненка. Ми вимагаємо, щоб підрозділ, який сьогодні вчинив злочин, був розпущений, розформований. Керівники закликали до жорстокості, стимулювали жорстокість з внутрішніх військ. Бійці, які вчинили цей злочин, також всі повинні бути звільнені, покарані з забороною служити в любих силових структурах нашої держави. Шановні колеги, потрібно, щоб Майданом був сьогодні весь Київ, не тільки центральні площі, а всі площі, всі вулиці, всі зупинки, всі будинки міста. Коли весь Київ буде Майданом, тоді його перемогти не можна буде. Я закликаю всіх, хто не може прийти на Майдан, готуйте свої власні плакати, візьміть листок паперу, напишіть олівцем, ручкою свої вимоги, покажіть це своїм друзям, своїм сусідям, своїм співробітникам на простому листку паперу. Розмістіть його на своєму будинку, на своїй вулиці, в своєму під'їзді, щоб весь Київ бачив, що йде боротьба, відбувається Майдан. Наші вимоги – єдину команду для синергії, для боротьби, в яку б війшли всі і парламентські, і позапарламентські політичні сили, громадські організації, правозахисники. Друга наша вимога – це відправлення в відставку Кабінету міністрів, президента і вибори нового парламенту. Цілі наші шляхетні, думки наші світлі, перемога буде з нами. Революції так, імітації ні. Слава Україні! Слава Україні! Чути озвучку? Раз-раз, чути озвучку? Нову, добре. Добре, друзі, у нас вже 4 мікрофони. І ми продовжуємо. Наші побратими, сябри з Білорусі. Вони такі ще з Білорусі, що навіть бояться свою прізвище. Раз-раз. Не чути? Ну, панове звукооператори, будь ласка, тут не, кажуть, що не чути. Я знаю, що там чути. А що тут не чути? Ні, не чути. Раз-раз-раз. А хто виключив? Прошу. Здравствуйте! Дружба народа нерушима! Друзья, извините за мой русский, у нас на улице все говорят о том, но мы с украинцами всегда были, есть и будем родственными народами. То, что случилось у нас в 2010 году, в декабре, никогда, никогда не должно повторить здесь, на Майдане, никогда. Я не могу своими глазами, я
націоналізм. Але Тодос, що справжнім інтернаціоналістом може бути тільки патріот і націоналіст. Так чи ні? Тільки людина, яка любить свою націю, тільки людина, яка присвячує життю своєї нації, вміє по-справжньому поважати інші нації. І ми, українці, показуємо це своїм життям. Ми поважаємо білорусів, ми поважаємо євреїв, ми поважаємо росіян, поляків. Всіх тих, хто поважає нас. І вчимося поважати у інших, як вони цінують свою мову, історію, своїх героїв, свою пам'ять, друзі. І ми продовжуємо. І я передаю мікрофон українського політолога Роману Липинський. Вітаю Майдан! Вітаю, друзі! Вітаю, Україна! Сьогодні ми, як ніколи, одна нація, єдині, всі разом! Слава Україні! Зачитаю вам власного вірша стосовно цієї ситуації. Чи ви роду козацького, чи ви рейбів діти? Чи вам, правнукам козацьким, терпіти цю владу? Зайвіть свавілля, світлість, нічемність та зраду. Доки будемо мовчати, потупивши очі. Влада діє, вона з нами робить те, що хоче. І нам шкода, і дітей наших, шкода Україну. Щорік влада допонує, то ставить руїну. Безгір'ї та деінде палаци будує, а вам кодекси, податки та ще медикує. Щоб такого заподіють рідному народу, щоб не нюхав дарма кисню, не пив дарма воду. Не чекайте собі долі, не зглянеться влада, не дичи вода під камінь і ванна не впаде. Розбудіть дуже гідність, з колінки підіться, та й близенька в очі владі щиро подивіться. Не просіть і не благайте ні в кого нічого, самі собі. Змініть владу і помоліться Богу! Слава Україні! Не сподівайтеся на долю! Не сподівайтеся на долю! Вона примхлива та сліпа! Вона вас кине у неволю, а потім сльози пролива! Не сподівайтеся на долю! Ви дня майбутнього, пани! І хто ж для вас добуде щастя? Ніхто крім вас! Лиш тільки ви! Не сподівайтеся та вірте! Життя одне! Воно як мить! І доки ще надія сіє, воно мов полум'я горить. Не сподівайтеся на долю, а гідність треба пробудити. І серцем, розумом, рукою, святою правду оживить. Тепер трошки про нашу неньку Україну. Голосом, золотозливковим. Щирою серце молитвою, матір'ю, батьком, дитиною, стеглою в лузі калиною, краплею крові, росою, всюди живу я тобою, дихаю вічності простором, віком вечірніх космосом, силою хвилі Дніпровської і Чорноморсько-Азовської, угрюю степом, Карпатами, селами, сірими шатами, літі зеленими шатами. Дякую, Україна! Слава Богу, Україна! Має свою волю! Правда, сіра, розум, праця! Помахай біля проектора! Якщо мікрофон де звук, помахай біля проєктора рукою. Закон один для всіх людей. Порядку слова. Душу, Богу, серце, милим, тіло, безпечним, честь, нікому, садок, дітям. Слава Богу! На камері спільно ТВ помахайте рукою біля проєктора, якщо чуєте звук. Все бачу чудово. Друзі, для цього хочу зробити, що ми ще тисячі і не стало вносити наші перспективи, коли ми запитаємо на трьох сторінних юнок, і це реально гарантує. Добрий вечір!
житті мене. Але не я. Наші гості мене ждуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито вже й у мене. Тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито вже й у мене. Тут зібрався рід наш увесь. Слава Україні! Дорогі українці, я щиро вітаю вас з Михайлівської площі і з центру Києва. Я приїхав разом зі своїми друзями із Коломиї. Вся Західна Україна повстала, вся Україна повстала, увесь світ. Всі ті, хто нас зараз дивляться, всі, хто зараз за кордоном працюють, увесь світ на це дивиться. Ми цього не дозволимо. Ми не дозволимо, щоб ця сволота кінець кінців достала нашу землю. Я хочу зараз виконати пісню, яку я написав 5 років тому назад, будучи у Польщі. Якщо ви дозволите, ця пісня стане гімном нашої революції. Слава Україні! Майдані, хто нам обіцяв ще краще жити, марні ті надії, сподівання, горло тисне, а душа болить, пехи, мерседеси, кулуари. Гроші вілли, а народ терпить. Вільними ми стали на папері, а неспокій душу боротить. Час іти до бою,
Джавелезу стане спокійно. Так і повертайтеся ще додому. Чорним затягається блакит. Пітно замовчали, і я розумали. Чорну справу вершать вороги. Посміхаються з телеекрану. Душу запозичили в орди. Нам набридло слухати промови. Воду в ступі годі толочи. Замість тюрем хамам нагороди. Хто боровся у землі лежить. Час іти до бою, Джавелезу стане спокійно. Так і повертайтеся додому, чорним затягається блакит. Руки ноги стомлені кайдана. Зводились очі у небе. І після ночі тихаряще тіло. Скохана душа і стрес. Весь збір устелений кісками. Це Кремля злочинний інтерес. Геноцидом знищені мільйони. Їхні душі кличуть нас в ЄС. Час іти до бою. Джавелезу стане спокійно. Так і повертайтеся додому. Чорним затягається блакит. Час до бою! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава нації! Борітеся, не бійтеся нічого! Беріть з собою в руки все, що можете! Всі піднімайтеся, весь Київ, вся Україна! Ми переможемо! Вимісти це лайно з України, кінець кінців, всіх тих непокідків, які нам не дозволяють нормально жити, нормально працювати, учитися, вчити своїх дітей, лікуватися. Смерть ворогам! Слава Україні! Доброго вечора, Київ! Мене звати Ростислав, я 13 років живу в Німеччині, щоб ви просто знали, хто такий. І я в п'ятницю, в Києві, я взяв прилетів у п'ятницю. І я тут вже і був на Майдані кожен день, не спав взагалі. І я вчора також був там, але я пішов поїхати. В цей момент сталося те, що сталося. І наших дітей, наших прекрасних дівчат і хлопців, які там були, побили. І зробили з ними це негарне. Мене тут не втікли.
важка буде сказати. Я спочатку розкажу вам вірша. Взагалі я пісню привіз з собою з Німеччини, яка називається «Revolution Ukraine». І цю пісню я співаю для вас. Ця пісня була зроблена для того, щоб об'єднати всіх людей України для спільних дій. Тому що в нас мафія в Україні. І з цим треба щось робити. Вже сьогодні. І я щасливий, що ви сюди прийшли сьогодні, щоб ми проти них воювали. Тому що тільки воювати можна. Закінчився час, що ми чекаємо, боїмося. Добре, я розкажу вірша. Але я постараюся думати. Ви не чуєте так? Ні? А так? Говоріть, будь ласка. Отак, добре? Так, добре. Мене чують. Ні, добре, добре. Так, добре, мене чують. Дякую. А там динамік, добре. Політичні імпотенти, чорна хмара, як смола. І не видно більше сонця, в Україні повна тьма. Це монголи чи татари? Ні, донецькі пацани. Розривають Україну для донбаської братви. Як гієни налетіли, зуби гострі, очі злі, морди хитрі і в болоті, білим пухом заросли. Ослабіла Україна, але світла голова. Люди добре розуміють, де закопана свиня. А скільки вам треба для повного щастя? Людей обдурить, щоб грошей накрасти. Купаєтесь в гріхах, як свині в полноті. І жир через вуха по пузу тече. В швейцарських банках під проценти, без свою совість під замки. Прем'єр-міністри і президенти на сотні років поклали. Тут баба Марія у місті живе. В неї грошей на хліб не вистачає. Пенсія в неї є дуже мала, а голодна старість є нещаслива. А у пана президента є мерседес за 100 тисяч євро з країни ЄС. Добре для вас, я ще розумію, ви представляєте Україну, і ваша охорона їздить на таких мерседесах фашированих крутих. У вас їх 15, як у кіно, це цілих 1,5 мільйона євро. Аугусто, гелікоптер, ви літаєте на ньому, як собідний орел. А баба Марія в маршрутці сидить, в неї зубів немає і серце болить. Це казка про 15 чорних мерседесів, які собі купив український президент. А Україна плаче під пресом, вибори прийшли в бандитський парламент. Євро 2, 0,1,2, стадіон більше мільярда. Хто буде кредити назад віддавати? Точно не ті, хто надумав їх взяти. Яхти білі, мерседеси, гелікоптери і стюардеси. Бідність, пенсія мала, смерть народу їм не страшна. Тефлонова сковорода смолою намазана. Місць в раю за гроші нема. Горіти у пеклі ваша доля така. Дякую. А тепер я хочу вам... Давайте зробимо так, я хочу... У нас нема музики, але я хочу цю пісню заспівати разом з вами, добре? Revolution Ukraine. Її тут назвали гімном Євромайдану. Тому що я співав її кожен день. Але давайте разом приспів вивчимо, добре? Перша лінійка. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Повторяємо разом. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Так як мати любить сина, Україна любить нас. Так як мати любить сина, молодці. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо. Заповів, ми кайдани порвемо. Правду і волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Молодці, а тепер наспіваємо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо. Правду і волю на Майдані разом ми відстоїмо. Добре? Молодці. Починаємо співати. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина. Разом! Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду і волю в своїй хаті
Разом ми відстоїмо. Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них було. Годувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей. Повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімати, щоб не голодували. Щоб не стільки було бути помилять. Гарний костюм, та й у цьому спенсувати. Вільний доступ не стільки, незалежно від зв'язків. Незалежно, хто ти є, і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо. Правду і волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Культу сили та грошей, стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема дожить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирає дітей України. Я за обочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік? Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. Що ми дістали? Грошей в народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Ще не вмерла Україна. Хай живе і геть руїна. Разом так, як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо. Правду і волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. А тепер останнє. Ви знаєте цю пісню? Ця пісня для вас. Її назвали гімном Євромайдану. Я надіюся, що ця пісня може нас об'єднати ще більше, щоб ми чули нашу силу, яка в нас є. Тому що ми сильні, і ми все можемо, я в це вірю. І в нас все вийде. Головне, щоб ми більше не йшли звідси. Щоб ми боролися за нас самих. Тому що це наша країна, і наші діти, і наше майбутнє. Давайте разом зробимо ще одну таку лінійку. Я буду говорити Україна, а ви будете повторяти, добре? Добре? Отак. Україна! Наша мила! Україна! Назавжди! Гей, наша мала! Солов'їна! А дівчата! Чарівні! Молодці! Дякую! Дякую вам! Дякую! Молодці! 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 Люди, я знаю, що люди оголошую зараз, що хто може залишатися на ніч, хто не може і має виспатися, обов'язково висипаємося, одягаємося і завтра продовжуємо боротьбу, починаючи із пам'ятника Шевченка о 12:30, приходимо і потужною мільйонною колоною йдемо сюди і продовжуємо боротьбу, друзі. Отже, я запрошую до слова. Слава Україні! Слава Україні! Майдан Незалежності буде наш! Шановне товариство, ще одне для вас оголошення. Не розпорошуйтеся, тримайтеся разом. Влада, як таргани, вони бояться світла. Всі разом ми світло. І ми злякаємо цих тарганів, і вони повтікають. Лише одне, ми разом. Телефонуйте своїм знайомим, друзям, підтримуйте одного.
не залишайте нікого наодинці, тому що влада не дбає. Ми маємо самі подбати про себе і подбати про те, щоб змінити цю знахабнілу, злочинну, гнилу владу. Слава вам! Слава Україні! Друзі, до нас прийшов Тарас, ти готовий, Копаніченко? Готується Тарас Копаніченко, видатний наш митець. Кобзар, ну, я хочу, що тут ситуація міняється кожної хвилини, я зараз дізнаюся, питання, де Женя Тимошенко, я знаю, що вона завжди була. Зараз я... Отже, український гурт «Артіш», Тимофій і його побратими. Поки готується гурт «Артіш». Олександр Арунець. Друзі, слава Україні! Ну, ви, мабуть, здивовані трохи, що я тут з фотоапаратом стою. Для вас це дивно. Ну, насправді, я хотів розказати про що. Що зараз, сьогодні в Україні відбувається технологічна революція. Тобто, люди пишуть у соцмережах. Щастя вам! Люди поширюють інформацію в Фейсбуці, в Твіттері, в інтернеті. І так, люди зізвіюються інформацією. Я веду прямі трансляції на сайті Ustream, Олександр Арнець мене звати. Зараз буквально дивиться 5 тисяч людей. Всі вам передають, всі передають привіт різні міста України. Дуже-дуже багато іноземців, тому що я тут, коли веду трансляцію, це пряма трансляція. Я так питаю, люди, не дивіться мене, приходьте сюди на Майдан. Так? Люди, хто зараз дивиться, крім тих, хто не може просто фізично прийти, приходьте сюди на Майдан. Моя трансляція буде забезпечувати інформацію, щоб ми могли швидко обмінюватися інформацією. В інтернеті, спільно ТВ. Не хочете сказати вас, свої качі, свої айфони, беріть і... Це секрет. Нас глушать, ви розумієте? Глушать. Коли кажемо, який оператор, зразу глушать. Отак підходять. Я не про вас, ну просто вибачте. Вибирайте якогось оператора. Його банда, всі олігархи, вони, їхні ЗМІ, їхні телеканали, вони проданки. Тому зараз ми з вами є єдиним джерелом, яке може поширити правдиву інформацію, так? Тому, товариство, продовжуємо нашу боротьбу, поширюємо в соціальних мережах інформацію, закликаємо людей вийти на вулиці, і тільки тоді ми переможемо. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую, товариство! Місце болить,
Thank you.
готовилися, значить. Каким-то паролем. Вилка! Вилка! Так, подожди, скажи. Я должен сказать. Ну, в темноте не подходит, потому что тут провокаторы ходят с таким паролем. Ну, не 100%, но...